Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України з Кумченко Анджела. Ми з Півдня Одеської області. Нарешті ось кілька хвилин знайшла за весь день, щоб зробити трошки відео. Зірвала ось вже десь о пів на восьму, мабуть. Зірвала агрус. В цьому році, як я казала, дуже мало ягід. Такий якийсь рік виявився неврожайний. Ну, трошки ось зібрала в декілька банок компоту. Дивіться, у мене новий сорт. Я дивіться, різниця яка. Два сорти в порівнянні. Він теж колючий, але ж ви бачите, яка різниця. То краще вже такий рвати, колотися, ніж оцю нюкушню. Зараз компоти з ягід закручую дуже швидко. Просто банку зараз помию, вода стече, насиплю цукру, я кидаю 200 грам цукру, кидаю ягоди, ягід кидаю десь, ну таку пригоршню хорошу на банку. Десь сантиметрів, так скажімо, 5 в банки кидаю ягід. І потім заливаю окропом, закручую і закутую, і так банки стоять, поки не вистигнуть геть. Зараз будемо вже вечеряти. Цілий день крутися. Часу геть нема. Ця малина. Банки притула зараз домити. Трошки абрикосок своїх поспіло. Вже половину трошки з'їли. Молоденька деревинка геть. Перший урожай дала. Рвала цибулю. Дивіться, цибуля. Вродила. От цибуля в цьому году вродила. Дивіться. Ну і така є. І така вон. Ще цей дощ прийшов. Бачите, ще зелена досить. Ну, ще цей дощ не дуже так помішає, тому що вона ще зелена. І скоро будемо її викопувати вже. Роботи повно. Чоловік весь то газони, весь час то газони косить, то траву рве. Ой. Ну і зараз чим ми займаємося? Наші курочки, чубатурочки. Пасуться собі, ростуть гарно. Да, курочки. Потім вже завтра, ми завтра вже нікуди не виїжджаємо зранку, тому завтра зранку обіцяю зняти відео, трошки прогулятися, показати наше хазяйство, яке з'явилося ще в нас. Покормимо рибок зранку, всіх зранку покормимо. Ой, собака дурнувата. Зараз гавкає, ось матросик. Дуже вони люблять вилізти на клітку з ціплятами і сидіти тут зверху і лапками такі дергати. Граються з ним. Так, друзі, хочу сказати, просто попитали, де я пропала. Пропала, дуже багато роботи. Зараз ці німфеї, я німфеї пересаджую, по вже скільки днів підряд, по півдня пересаджую, ділю їх. Малину вибираю, ну, роботи багато. Літо, гаряча пора, тому що зима потім спросить, що ми робили влітку. Так, ну зараз будемо вечеряти і заодно буду кип'ятити воду, заливати банки, закручувати і буде трошки вже компотику на зиму. Це буде перша порція в цьому році, ще нічого не закручувала. Тільки зробили малину з цукром сирову. Так, ну все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде Україна. Смерть нашим ворогам і всім пока.